справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Мої вітання, це тернопільська погода, і з вами Тетяна Скиба. 8 липня 1796 року в Америці видали перший паспорт громадянина. Також цей день вважається професійним святом тих, хто полюбляє посидіти біля водойми з вудочкою, а саме рибалок. Чи сприятливою сьогодні буде погода за вікном усім вашим справам, дивіться далі. 8 липня. Область хмарна. З проясненнями. Вночі без опадів. День короткосняшні дощі, грози, подеколи град. Температура повітря вночі 11-16 градусів тепла, день 19-24 градуси тепла. Погода по місту. Хмарно з проясненням, вночі без опадів. Вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 20-22 градуси тепла. Мабуть, найціннішими для кожного з нас є родинні зв'язки. Тому 8 липня в Україні святкують День родини. То щастя та тепла вашим родинам. Цінуйте найрідніших та бережіть те, що маєте. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.